Холі Беррі, у котрій підтвердила, що жінки – мінливі натури і можуть змінити свою думку за лічені хвилини. Щоправда, у випадку голівудської актриси їй знадобилось 5 років. Саме стільки часу жінка набивала собі ціну і відмовлялась підписуватись на участь у продовженні зйомок фільму про людей Ікс. У відомій франшизі про супергероїв Холі з'являлась тричі – у першій, другій та третій частинах. Тож вихід на екрани фільму «Люди Ікс. Початок Росомаха» став розчаруванням для його фанатів, адже на екрані вони вже не побачили героїню Холі Беррі на ім'я Шторм. На початку цього року режисер франшизи Брайан Сінгер уже боявся дзвонити категоричній актрисі із пропозицією приєднатись до зйомок 7-ї частини «Людей Ікс». Утім, побоювання виявились марними, адже Холі Беррі якогось дива погодилась. 15 квітня вона згадає старі добрі часи і знову одягне білу перуку своєї героїні Шторм. Разом із нею в сім'ю людей-мутантів повернуться персонажі Анни Пакуїн, Єна Маккеллена, Хью Джекмана та інших. 7-ма частина знаменитої кіноепопеї отримала назву «Дні минулого майбутнього», а її реліз запланований на 16 липня наступного року. А поки костюмери і гримери готують для Холі Беррі білу перуку, вона має час морально налаштуватись на зміну іміджу і презентувати свою останню кіноработу. Зараз актриса перебуває у промо-компанії фільму «Тривожний виклик», де зіграла головну роль – відважну телефоністку, яка в певний момент залишає безпечний офіс і йде рятувати школярку від кровожерливого маньяка. Про фінал картини поки що нічого не відомо, проте можна легко зробити прогноз. Все закінчиться у кращих традиціях Голлівуда. Лиходія переможуть, дівчинку врятують, а промоклу і поранену Холі Беррі підоспілі поліцейські укутають у ковдру і подякують за чудово виконану роботу. Переконатись у цьому можна буде 15 березня, у день світового релізу фільму «Тривожний виклик».